З 21 березня в школах Ужгорода відновлять навчання. Воно відбуватиметься дистанційно. Про таке розповів голова Ужгородської міської ради Богдан Андрієв. Управління освіти Ужгородської міської ради розробило форму для реєстрації, щоб всі могли долучитися до навчання. Також діти, які приїхали з регіонів, де тривають бойові дії. З наступного понеділка, з 21 березня, ми відновлюємо навчання в наших загальноосвітніх середніх закладах, поки що з дистанційною формою навчання. Також управління освіти організувало реєстрацію дітей, тимчасово переселених з інших регіонів нашої країни, щоб вони разом з нашими дітьми могли дистанційно навчатися у наших школах. Також місто працює, всі комунальні заклади, медичні заклади працюють. Ми вже розпочали поточний ремонт наших автошляхів. Незважаючи на те, що наше місто переселено людьми, які приїхали з міст, де зараз тривають бойові дії, ми все ж таки тільки за минулу добу прийняли понад 600 громадян, це в основному жінки з дітьми, також їм надали тимчасове житло і забезпечили їх харчуванням. За останні декілька тижнів до нас у медичні заклади міста звернулося понад 2,5 тисяч громадян, також це особи, які тимчасово переселені до нас в регіон, за наданням кваліфікованої медичної допомоги. Я також вдячний медикам, що вони це зробили. І хотів би зазначити також, що 27 дітей в нас також народилося, це матері, які до нас приїхали з міст, де зараз тривають бойові дії. Ми всі разом з вами працюємо над перемогою над російським агресором.